В моїх руках механічна клавіатура, на яку я в реальному часі натискаю, але ви її не чуєте. Все це завдяки безкоштовному плагіну ClearCast AI Noise Cancellation, який вбудований в Sonar і працює з будь-якими мікрофонами. А ось як це все звучить без будь-якої обробки. Таке. А з вами Іван Панч, і це мій новий гайд по обробці голосу в реальному часі. В першу чергу нам необхідно завантажити саму програму, яка називається SteelSeries GG, посилання на яку я залишу у описі під відео. При першому запуску програма попросить вас пройти авторизацію або створити аккаунт. В мене він вже є, тому це буде швидко. І далі вам необхідно обрати, які функції програми ви хочете використовувати. Наприклад, функцію запису відео Moments я не буду обирати, вона мені не потрібна. А Sonar активуємо обов'язково. Далі зліва в меню переходимо на вкладку Sonar, який одразу запропонує нам обрати пристрої для відтворення звуків в певних категоріях. Тут, в принципі, можна все повісити на один і той самий пристрій. Наприклад, на USB-мікрофон. Конкретно у мого є вихід на навушники, тому це можливо. Повторюємо це на всіх чотирьох вкладках Game, Chat, Media та AUX. Усі попередні чотири налаштування стосувалися виводу звуку, тобто output, а ось п'яте – це вже input, наш мікрофон. Тут я також обираю свій AKG ARA. І далі необхідно трішки почекати, поки програма автоматично застосує усі налаштування. Після чого слід натиснути Game On. Усі пристрої, які ми обрали до цього моменту, завжди можна змінити, натиснувши на іконку з шестернею. Sonar має чотири режими виводу та обробки звуку. Game, Chat, Media та AUX. Але у цьому гайді ми будемо розглядати лише останню, а саме мікрофон, оскільки цей гайд про нього. Усі налаштування в цьому відео я буду робити виключно на один мікрофон AKG ARA. Я його придбав за $30 на Amazon, а про те, як купувати товари на Amazon, на моєму YouTube-каналі є детальний гайд. І перше, що нам необхідно зробити, це налаштувати його гейн, тобто його чутливість. Для цього в міксері натискаємо на мік і переконуємося, що ми обрали правильний мікрофон. Далі звертаємо увагу на левел. Левел – це і є рівень його чутливості. 54%, як на мене, це оптимальний, але як досягти цього оптимального рівню? Давайте для початку я виставлю 80%. Звертаю увагу, зараз буде гучно. Мій голос став гучніший, але якщо ми перейдемо в міксер, то ми побачимо, що я дуже часто потрапляю в помаранчеву та в червону зону гучності. А це дуже погано. Ми не повинні ніколи потрапляти в червону зону гучності. Тому знижуємо чутливість, наприклад, до 30%. І тепер мене майже не чутно. І я не потрапляю не в помаранчеву, не в червону зону по гучності на індикаторі. Це погано. Тому оптимальний параметр гучності – це коли ви кричите і потрапляєте лише в помаранчеву зону. І якщо при цьому вам здається, що базова чутливість недостатньо гучна, не переймайтеся. Це можна виправити компресором, що зараз ми і зробимо. Для цього переходимо на вкладку «Мік». І знизу обираємо параметр Smart Voice Compressor. І виставляємо його в діапазоні приблизно 80%. Що робить компресор? Ну, наприклад, якщо ви дуже близько та голосно кричите в мікрофон, а потім віддаляєтесь від нього і починаєте розмовляти більш спокійним голосом, він оце все трішки вирівнює і робить ваш більш спокійний голос здалеку гучніше. Якщо я буду робити те ж саме без компресору, то ми отримуємо такий результат. От я зараз мікрофон щось говорю близько та гучно, а тепер віддаляюся і говорю більш тихо, і мене погано чути. Оце мене погано чути і справляє компресор. Я його активую, і тепер ви чуєте мене набагато ліпше. От тому компресор завжди must have, завжди першим чином його активуйте. Далі, що можна зробити, це налаштувати еквалайзер. В нас тут є багато пресетів еквалайзерів, які підготовлені під пересічного юзера. Balanced, він робить якусь херню, якщо чесно, мені не подобається, як він прибирає нижні частоти, і ви зараз чуєте, як змінився мій голос. Podcast High Pass, ну, теж якась херня, якщо чесно. Low Pitch вже цікавіший, але все одно мені не подобається, як він звучить. Звідки я знаю, як він звучить, не слухаючи себе в реалтаймі, тому що я до цього це все вже послухав. Clarity High Pitch, сміття якесь, Clarity Low Pitch теж якесь сміття, мені не подобається. От Deep Voice цікавий, він бустить нижні частоти і робить такий трейлерний голос, знаєте. Ну, можна активувати по приколу, але
Лес Назал, як на мене, найрозумніший з цих всіх фільтрів, оскільки він прибирає в 1 кГц звуки, коли ви розмовляєте в ніс. І також є пресет Walkie-Talkie, який робить ваш голос схожим на рацію. Нафіг? Не знаю, але це прикольно. В принципі, якщо обирати готові пресети, я би обрав для себе Лес Назал. Але краще, звісно, зробити власні пресети. Для цього слід натиснути 3 крапки і обрати Add New. Я зараз назову цю конфігурацію якось так. Punch. Натисну Save. І що ми маємо? Перше, що слід зробити, я не буду тут більш детально там розповідати, як налаштовувати еквалайзер, це все доволі індивідуально, але high-pass фільтр – це от прям те, що можна ставити всім. В діапазоні 70 Гц приблизно, оскільки стартує він навіть вище, ніж від 100, як бачите, і припідіймаю для себе, мені подобається припідіймати, отут невеличкий такий бугірок. Ось, тепер ми обрізали всі нижні частоти, на яких немає корисної інформації взагалі. До речі, у мене, зверніть увагу, компресор зараз злетів. Я увімкнув компресор. Так, потім, що ми робимо, це прибираємо назальні звуки, як то кажуть. Ну, приблизно ось таким чином. Я зараз все роблю навмання, тому що я не моніторю себе в реальному часі. І останній штрих – це я припідіймаю верхні частоти, щоб зробити свій голос яскравішим та цікавішим. Приблизно ось так я після еквалайзеру звучу в цей мікрофон. А от так от я звучу, коли я вимикаю еквалайзер, і це стандартний звук, який видає AKG-ARA. Різниця невелика, але це і є та золота середина, яку необхідно досягати в обробці звуку. Не слід йти від крайнощі до крайнощі. Краще балансувати. Тепер давайте активуємо Noise Gate. Що це взагалі таке? Ну, дивіться, я зараз щось буду казати і замовкну на секунду. Чуєте сталий шум? Це і є шум, який генерує мій комп'ютер, який генерує сам мікрофон, ця система і навіть якийсь кондиціонер в сусідній кімнаті, який дуже тихо, але створює невеличкі шуми. І щоб їх позбутися, потрібно зробити активацію по голосу. Тобто, коли мікрофон чує якусь гучність більше певного рівню, він починає слухати. А увесь інший час він взагалі буде видавати нічого, навіть не білий шум. І оцей от навіть не білий шум ми і прибираємо noise gate-ом. Щоб зробити це не на слух, а візуально, перейдіть у міксер. І зверніть увагу на індикатор мік. Коли я замовкну, ми будемо бачити, що щось він там десь чує. Бачили? І тепер я активую noise gate приблизно на мінус 55 дБ. Хай буде. І знову перейду у міксер. Бачите, тепер, коли я замовкаю, не видно нічого. Ідеально. Виставляти великий noise gate не раджу, оскільки можна отримати от такий результат. Коли я щось буду говорити, а ви... через слово. Тобто, коли я щось буду говорити, а ви будете чути мене через слово. Тому noise gate використовуємо лише, щоб прибрати фоновий шум. Не більше, не менше. Просто слід його підвищувати, поки у міксері ми не побачимо повну тишу. Тепер розглянемо noise reduction. В принципі, цю опцію можна взагалі не чіпати, оскільки зараз з'явилася нова фішка ClearCast AI Noise Cancellation, яка повністю прибирає штучним інтелектом зайві шуми. Як саме це працює, зараз покажу. В моїх руках механічна клавіатура, на яку я в реальному часі натискаю, але ви її не чуєте. А ось як це все звучить без будь-якої обробки. Таке. ClearCast також не слід ставити на дуже велику позначку. Просто почніть друкувати по клавіатурі і подивіться, чи є якийсь респонс. В принципі, нормально. Я б залишив його на позначці у 30%, це вже працює. Якщо поставити велику позначку, то він може псувати голос. Хоча самі оцініть, наскільки це погано. Отак от він працює на 100%. В принципі, на цьому налаштування майже закінчено. Залишилося лише правильно обирати пристрій у іграх, у Discord. У OBS, наприклад, це виглядає ось так. Ми переходимо во властивості і обираємо замість нашого AKG-ARA USB мікрофон SteelSeries Sonar Microphone, оскільки саме на нього ми навішали оці всі плагіни. Це віртуальний наш другий мікрофон, який створює Sonar. Те ж саме, наприклад, робимо і в Телеграмі. Обираємо SteelSeries Sonar нашим головним мікрофоном. І все. Тепер мій голос у чаті буде максимально ідеальним і максимально приємним.
Ну а щоб затримка, яку створює обробка в реальному часі, не десинхронізувала голос з веб-камерою, в OBS натискаємо на налаштування звуку та змінюємо параметр під назвою сувсинхронізації на нашому віртуальному мікрофоні. І робити це потрібно методом тику, оскільки затримка у всіх буде різна. А якщо хочете отримати ще більше крутих гайдів про звук, то підписуйтесь на мій канал. Як тільки ми зберемо 12К, я зроблю ще один кльовий гайд, про який ви точно ще не знали. А на сьогодні у мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.